Секція рукопашного бою в Красноармійську функціонує з 2008 року. За цей час вона набула чималої популярності серед дітей і молоді нашого міста. Юні бійці відстоювали честь Красноармійська на обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Зовсім нещодавно спортсмени повернулись з чергових випробувань. Соревнования проходили в городе Славянск 19 числа. Это был Кубок Донецкой области по боевому самбо среди юниоров и молодежи. Заняли мы 4 первых, 1/3 место. Спортсмени ретельно тренувались впродовж року, і навіть на літніх канікулах вони не припиняли заняття. Завдяки цьому їм вдалося гідно відстояти честь своєї секції і міста загалом на обласних змаганнях. Перший поєдинок, да, був, я швидко виграв його досрочно удушаючим. Второй поединок я выиграл досрочно по броскам, по баллам, которые мне давали. И третий поединок был финальным. Это уже мне давали дополнительную минуту, потому что была ничья по баллам, и я выиграл болевым. Я занимаюсь 3 года. Одержал победу я благодаря Артему Николаевичу. Он меня научил приемами, которые никто не знает. Я одержал победу за счет того, что долго тренировался, старался, набирался опыта на соревнованиях на других. Она для меня важна тем, что я показал, что я сильный и могу достигать для себя цель. У загальнокомандному заліку красноармійчани посіли 3-е місце. Зараз тренер зі своїми вихованцями готується до нових змагань. 1 ноября буде чемпіонат Красноармейска по рукопашному бою. Сюда приедут команды «Красный Лиман», «Краматорск», «Славянск» и 4 команды из Красноармейска. Змагання проходитимуть на базі фізкультурно-спортивного комплексу. Тож тепер юні бійці налаштовують себе на чергові випробування.